крок назад. Росія відводить свої війська від українського кордону на сході. Що вплинуло на рішення і чи означає це початок деескалації? Уроки булінгу. У Запоріжжі дівчина наклала на себе руки через цькування у школі. Чому вчителі відмовлялися помічати проблему? Поєдинок із ковідом. У Дніпрі лікарі 2 доби боролися за життя породіллі та немовляти. Чим усе закінчилося і чому вагітні хворіють так важко? Не схожа на інші, у Львові готуються до випробувань української вакцини. Чим вона відрізняється від решти і коли з'явиться на ринку? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Несподівана деескалація. Росія відводить війська від кордонів із Україною та окупованим Кримом. Наказ видав міністр оборони Федерації Сергій Шойгу. Відходити почнуть від завтра, мовляв, цілі маневрів досягнуті, тому вони завершені. Нагадаю, перекидати солдатів і техніку до українського кордону Росія почала наприкінці минулого місяця під приводом військових навчань. Україна та її західні партнери вбачали в цьому залякування Києва. США і ЄС НАТО неодноразово закликали Москву зупинити ескалацію та відвести армію. Президент Зеленський у Твіттері вже подякував партнерам за підтримку. А ще написав, що Україна вітає зменшення напруженості біля кордонів та очікує деескалації на Донбасі. І сьогодні ж на пропозицію зустрітися відповів Путін. Сказав, що розмовляти готовий лише в Москві і тільки про налагодження відносин. А от про Донбас порадив їхати говорити з ватажками невизнаних республік. Та поки напруженість на передовій не спадає, сьогодні знову загинув український військовий. Противник активно накриває вогнем забороненої зброї, бив по наших позиціях із гармат, важких мінометів, протитанкових ракетних комплексів та гранатометів. Більше про ситуацію на фронті у матеріалі нашого воєнкора Руслана Смещука. Передові позиції в районі Мар'їнки. Тут укріплення ворога у прямій видимості. Пересування між бліндажами лише окопами. Голову краще не висовувати. Прилетіти може будь-якої миті. Сусідів тут дуже гатять двоє. Двоє з мінометів обстріл. От. Очередями зі стрілецької зброї. Снайпера працюють, і як буває і днем, так і ночі вони теж. Снайпери – це окрема загроза під час бойового чергування. Найнебезпечніша. Нещодавно один із захисників переконався в цьому на власному досвіді. Майже неймовірному. Адже хлопцеві дуже пощастило, розповідають вояки. Снайпери тут доволі таки часто працюють. Недавно було те, що солдати там по каски пройшло, але, слава Богу, не пробило. А так довольно часто йдуть, нас предупреждають, що працюють снайпера і стараємося акуратно. Доки ми працюємо, тут панує суцільна тиша. Проте таких днів небагато, кажуть армійці. Особливо останнім часом. З 80-х з мінометки бомбят. Таке. Там іноді одиночними, там іноді пулеметами стрілюють. Пытаются вывести на провокацию. Я это так понимаю. Утім, як зазначають у штабних зведеннях із фронту, ситуація на передовій контрольована. Українські військовослужбовці режиму припинення вогню дотримуються. З Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. Атаки ворога з повітря сьогодні тренувалися відбувати на Херсонщині. Там провели навчання протиповітряної оборони. Зенітно-ракетні комплекси та артилерія працювали спільно, готувалися до непередбачуваної поведінки ворога, тож у своїх діях намагалися уникати шаблонів. Майже всі учасники маневрів мають досвід бойових дій на Сході. У керівництві об'єднаних сил кажуть, атаку супротивника відбили успішно. Зазначено є фактом дуже високої готовності до знищення засобів повітряного нападу умовного противника на загрозливих напрямках прольоту його літальних апаратів з метою висадки повітряних десантів в глибині оборони нашого угруповання. Оборонці повітряного простору півдня України готові до дій за призначенням.
А доки на півдні тренуються військові, на сході переймаються захистом цивільних. У Харкові облаштували укриття для жителів міста на випадок небезпеки. Де їх шукати та в якому вони стані, перевірила Світлана Шукера. Усі об'єкти цивільної оборони – це ще радянський спадок. У більшості ці укриття – тимчасовий прихисток на час атак із повітря. Одне з найбільших укриттів – метрополітен. Бігти і ховатися в підземку радять усім, хто живе в радіусі 500 метрів. Якщо ж метро далеко, допоможуть підземні переходи чи паркінги, овочесховища в дитячих садках. Та головне місце для укриття – це підвали. Для жителів в місті Харкові существують 4200 підвалів, які можуть укрити 1,2 мільйона жителів. Ось у такому підвалі багатоповерхівки можуть розміститися 70 людей. Сухо, чисто і передбачений запасний вихід. Для укриття це обов'язково. Хоча вентиляції немає, тому пробути тут можна не більше, ніж 2 години. Кожен мешканець повинен з собою бутилочку води і стулочку. А от про ключі від підвалів краще подбати завчасно. Вони зберігаються в ЖЕКах. Всі ключі знаходяться на аварійно-диспетчерській службі. Якщо завела сирена, у деяких мешканців, відповідальних, які, ну, скажімо так, і з'явили бажання, ми їм даємо ключ. Та куди бігти в разі чого, люди здебільшого не знають. Не знаю. На дачу. Нету ключа і туди страшно вийти. Коли заливає вода, що там вона потихоньку уходить, ну там грязь. Чиновники кажуть, вказівники, що ведуть до укриттів, скоро намалюють в усіх районах. Адреси підвалів уже вивісили в ЖЕКах. Йдемо в найближчий. І тут таки знаходимо потрібний стенд. Ось тут указані 4 адреси протирадіаційних укриттів. І зазначено, що можна сховатися у найближчому підвальному приміщенні багатоповерхівки. Та в багатьох дворах підвали, які числяться як укриття, вже давно віддані в оренду. Під магазини, спортзали чи майстерні. І дістатися всередину приміщення буде складно. Ось тут, приміром, вхід просто завалений. Є ключі, але ж він просто сам по собі заварений, просто, тобто їм не користуються і можливості попасти в це бомбосховище немає. А тут підземні споруди у жахливому стані. Ну, ми бачимо, що це засмічене приміщення, де смердючі якісь. Да, смердючі, вхід туди вільний, там є прохід по підвалу, тобто просто, ну, воно в неналежному стані. А ви розумієте, в разі там якоїсь ситуації, ну, наприклад, ну, здоровий мужчина, він зможе сховатися, а вагітна жінка. Там була підведена і вода, і електрика, там були лавки, на яких можна сидіти. Зараз це все розвалилося. Воно зовсім в непридатному стані настільки, що туди заглядати страшно, не те, що туди зайти. Кількість підвалів, які могли б стати укриттям, щороку зменшується. Тільки вчора депутати міськради погодилися продати через аукціон ще 68 підвалів житлових будинків. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Погром у супермаркеті. У Маріуполі чоловік із сокирою зайшов у крамницю і почав рубати все навкруги. Каси, вітрини з цигарками та захисні екрани. Перелякані покупці та продавці розбіглися. Усе це тривало кілька хвилин. Відтак чоловік із сокирою пішов геть. Згодом став відомий його мотив. Каже, розізлився, бо його дружині в магазині зробили зауваження за маску. А ще її нібито вдарив невідомий. Відео погрому, до речі, знімала саме вона. Подружжя опублікувала ролик у соцмережах. А коли подія набула резонансу, відео зникло. Чи справді жінку побили, з'ясовують правоохоронці. А ще переглядають записи камер спостереження у крамниці. Заскоєно чоловіку загрожує до 7 років за ґратами. Із червоної одразу в жовту. Від сьогодні Чернівецька область вийшла з локдауну. Тож, яке воно життя без карантинних обмежень, бачив Іван Сирецький. 52 дні. Саме стільки тривала червона ізоляція Буковини. Держкомісія перевела Чернівецьку область одразу до жовтої зони. Регіон нині 4-й з кінця за кількістю нових випадків зараження. Заповненість лікарень у середньому не перевищує 60%. Саме через високий показник госпіталізації у регіоні майже 2 місяці не послаблювали обмежень. Навіть та підготовка, яка була і з киснем, і з лікарськими засобами, і з усім іншим, вона дозволяла реагувати. Але ж все ж таки вірус, наскільки був цей британський штам складний, що саме в цій хвилі ми втратили найбільше буковинців. На вулицях натовпи. Безпечної соціальної дистанції дотримуються одиниці. По області відновлюють роботу торгові центри, ринки, непродовольчі магазини, кінотеатри, басейни та спортзали. До Чернівців знову курсують потяги та рейсові автобуси. Це здобуток всіх людей,
які проявили в цей час оцю витримку, можливо, знаєте, переосмислили культуру споживання і просто задовільнилися мінімальним, не шукали розваг. Після тривалої паузи відчинили двері для відвідувачів, ресторани і кафе. Ажіотажу немає. Нам доводилося підтримувати своїх робітників, багато хто звільнився, пішов в інші сфери. Ну, тобто ми дуже чекали з нетерпінням, щоб ми вийшли і змогли вже повноцінно працювати. Ми надіємося, що люди вернуться і до нас, і будуть ходити в наші заклади. Лише відкрилися там декілька годин. Як... Ось, зараз люди є, але це, звичайно, не те, що ми очікували б до карантинних часів. Школи області поки що на дистанційному навчанні до 5 травня. Епідеміологи побоюються скупчень людей на Великдень, тож просять, щоб освячувати кошики до храмів ішли по одній особі від сім'ї. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці. Об надією останнім часом і загальноукраїнська коронавірусна статистика. За минулу добу понад 16 тисяч інфікувань, хоч показники високий, але одужань більше – 19 тисяч. До лікарень потрапили майже 4 тисячі хворих, 470 померли. Найбільше нових заражень у Києві, на Харківщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. Щеплених за добу близько 15 тисяч, а від початку кампанії – майже півмільйона. Українська система охорони здоров'я отримує додатково 2,5 мільярди гривень допомоги від Міжнародного банку реконструкції і розвитку. Кошти для закупівлі вакцини від COVID-19 на суму близько 840 мільйонів гривень. Додатково угодою передбачено її логістику, закупівлю обладнання для зберігання для холодових ланцюгів, а також проведення тренінгів з утилізації відходів. Ковід на останньому тижні вагітності. У Дніпрі 2 доби медики рятували жінку з тяжкою формою коронавірусу. Під загрозою опинилися і породілля, і дитина. Чи дали результат зусилля лікарів та чому вагітні хворіють так важко, з'ясовувала наша Олена Менделюк. 33-річна породілля потрапила до лікарні імені Мечникова в тяжкому стані. В Ольги були уражені 50% легень. Пневмонія, низька сатурація, до потери сознання. И плюс кровотечение, которое не оставляло врачам никакого шанса на спасение. Все остались. Врачи, по сути, 2 суток были на работе, спасая молодую женщину. Ризик втратити дитину був надзвичайно високий. Нескільки маловісін, 2900. Стабілен зараз, дихання самостійно, утримувати сатурацію в районі 95 при кислородній підтримці. Находится в интенсивной терапии новорожденных, потому что мама находится в ковидной реанимации. Лікарі здійснили майже неможливо. Минулої ночі в жінки народився хлопчик, майже 3 кілограми заважки. Це друга дитина Ольги і найочікуваніша. 4 рази поспіль у жінки були зриви вагітності. Нині стан молодої матусі стабілізували, її від'єднали від апарату штучної вентиляції легень, вона дихає киснем. Медики кажуть, вагітні в зоні ризику. А все тому, що плід тисне на легені і ураження відбувається в рази швидше. Дуже велике кількість беременних жінок, які тяжко переносять ковід-інфекцію в силу фізіологічних особливостей. У разі інфікування коронавірусом перебіг хвороби супроводжується ускладненнями. Нині в ковід-центрі лікарні імені Мечникова 16 вагітних, 2 з них у реанімації. Олена Медлюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. 9 мільйонів доз різних вакцин проти ковіду Україна має отримати до кінця місяця. Наразі з цієї кількості доставили лише трохи більше, як 700 тисяч одиниць. Утім, з'явилася надія на вітчизняний препарат. Про успіхи в розробці вакцини заявили львівські науковці. Коли українців щепитимуть нею, поцікавилася Христина Гашенко. Тобто йдеться про вірусоподібні частинки, так? Так, вірусоподібні частинки різних розмірів. Добре, от це і хотіли запитати. Тому що тут багато робиться. Ми окремі білки. Значить, наша вакцина повинна бути не на основі РНК, як Pfizer чи Moderna, не на основі ДНК, як AstraZeneca чи Sputnik 5, чи Johnson & Johnson, а має бути білкова вакцина.
Над білковою вакциною львівські науковці в Інституті біології клітини мудрують від осені минулого року. За цей час придбали необхідне дороговартісне обладнання та складові для розробки сироватки. Найголовніше, в американських і німецьких колег вдалося купити синтетичні гени. Ми хочемо, власне, синтезувати послідовність ДНК, яка буде використана в вакцині, яка потім, з якої потім буде синтезуватися білок як компонент нашої вакцини. Львівську вакцину розробляють на основі клітин дріжджів. Це і швидше, і дешевше для виробництва. Це білки, гени, яких були синтезовані от, власне, в Америці. Можна сказати, що ми в нашій дріжджі запхали генетичну флешку, і за наявності цієї флешки буде утворюватись певний білок. Фрагмент білка, яким згодом щепитимуть науковцям, таки вдалося отримати. На цій фотографії, на цьому слайді, ми можемо побачити результати, що всередині дріжджової клітини є саме той фрагмент, який ми вводили туди. Наступними етапами нашої роботи буде очистка цього білка. А на це знадобиться кілька місяців. Перші випробування львівські науковці планують провести уже у вересні. Українську вакцину тестуватимуть на мишах. Науковці досліджуватимуть сироватку на токсичність та алергічність. Згодом на трансгенних мишах перевірять, чи захищатиме вакцина від ковіду. Львівські науковці сподіваються отримати високоефективний препарат, щепити яким треба разово. У чому вже впевнені, так це у тому, що український препарат буде значно дешевшим за іноземні вакцини. Буде дешевшою, ніж, наприклад, інша білкова вакцина, от що роблять американська фірма Novavax. Вона робить повнорозмірні ці білки, корони S-білки, на клітинах комах. Ну, клітини комах і середовище дуже дороге. Якщо в нас буде все виходити на дріжджах, це, значить, буде здорово. Це буде значно дешевше. Утім, львівські науковці припускають, на українському ринку вакцина може з'явитися лише наступного року. Христина Жанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Фактор розливу. Так чиновники від медицини пояснюють втрати вакцини на Прикарпатті. Там, нагадаю, зіпсували 500 доз Ковішилду, і це 84% усіх забракованих протиковідних сироваток в Україні. Хто і навіщо розливав недешеві препарати, як запобігти втратам у майбутньому, дізнавалися наші кореспонденти. 22 тисячі доз протиковідної сироватки Ковішилд в Прикарпатті отримало ще наприкінці лютого. За майже два місяці в області використали понад 19 тисяч доз. Утім, впорснуті пацієнтам були не всі. За даними МОЗ, майже 500 просто втрачені. У нас їх виявилося на Прикарпатті 492 штуки. Це мега величезна кількість. Для прикладу, місто мільйонник Львів, це наш сусід, зіпсували тільки 17 штук. Чи інші там Полтава, Кіровоград, 8 штук зіпсовано. Не зіпсовані і не розбиті, кажуть у обласному департаменті охорони здоров'я, і вдаються до іншого терміну – розлив. Так званий коефіцієнт втрати частини препарату, дозволений під час використання. Пояснюють, кожен флакон цієї вакцини розрахований на 10 доз. Утім, медики інколи використовували лише 9, бо остання виявилася меншою. Вводити її пацієнтові не можна було, тож її викидали. Фактор, мабуть, переживання всього він спрацював, адже коли набирається доза у шприц, це є чисто суб'єктивний момент, коли суб'єктивно бачиш от поділку у шприці, можливо, воно чуть-чуть більше було набрано, і тому от ті залишкова 10-та доза, можливо, була вона не аж така повноцінна. Чиновники запевняють, такі випадки були лише на початку вакцинації, тільки з однією мобільною бригадою, тією, яка, власне, розпочинала імунізацію в області. Працювала вона в Івано-Франківську. Це є люди професійні, які проводять вакцинацію тривалий проміжок часу, які вакцинують і дітей, і дорослих, і в масовій, скажімо так, різних кампаніях, і у індивідуальних вакцинаціях. Тобто це той персонал, який навчений. Є ті моменти, коли реально в флаконі може не вистачити 0,1 доза вакцини, і тоді ми вважаємо, що не можна такою дозою вакцини вакцинувати людей. Чітких рекомендацій для медиків, як діяти в таких ситуаціях, на сьогодні немає, каже начальниця міського управління охорони здоров'я. Ми не є роботи, і, на жаль, і флакон не є абсолютно таким, без різних якихось таких погрішностей. Я вважаю, насамперед, що немає права медичний персонал давати вакцинацію тоді, коли немає повної дози. Поспілкуватися особисто з мобільною бригадою нам не вдалося. Вони вже не проводять імунізації. Чи відповість хтось за те, що було зіпсовано так багато сироватки, наразі невідомо.
І це не є свідомі втрати. Я не думаю, що це би мало нести. Якщо би це було свідомо, з бригадам звернули би на це увагу, і вони би далі продовжували, це дійсно було б таке критичне порушення, за яке потрібно наказувати. Тут люди старалися. Утім, в області наразі створили спеціальну моніторингову групу, яка вивчає втрати вакцини по всіх бригадах. Чому її не створили раніше, та чому чиновники відреагували на втрати сироватки не одразу, але лише коли їх кількість досягла аж 500, нам так і не пояснили. Та запевнили, наразі всі медики, які працюють у мобільних групах і проводять вакцинацію, пройшли додаткове навчання. І протягом останнього місяця фактів масового розливу в області не фіксували. Галина Якушко, Жанна Дочак, Зіновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Безпечне, але не ефективним дистанційне навчання в період пандемії стало мало не єдиною формою здобуття освіти. Школярі, вчителі та батьки в усьому світі підбивають підсумки масового переходу в онлайн. Мої колеги порівняли український та німецький досвіди. Що з цього вийшло? Дивіться у сюжеті. Плоди дистанційки. У Міносвіти скасували обов'язкову ДПА для випускників. А ЗНО складатимуть лише ті, хто планують продовжувати навчання у вишах. При цьому результати тестування після онлайн-уроків прогнозувати ніхто не береться. Адже дистанційка істотно знизила рівень знань, скаржаться і батьки, і самі школярі. Витримати більше, ніж 30 хвилин перед монітором складно навіть старшокласникам. Про молодшу школу годі й казати, тож винахідливі діти часто вдаються до хитрощів. Я навіть бачила кейси, коли діти навчилися записувати відео себе в навушниках. Типу, він сидить перед комп'ютером, ставлять це відео на повтор, а самі йдуть займаються своїми справами. Усе через брак досвіду, запевняють експерти. Кажуть, для Китаю, Туреччини, Великої Британії, наприклад, онлайн-уроки – звична справа. Тож ковід не так відчутно вдарив по освітній системі. А от результати в Україні передбачувано не втішні. 72% респонденти, а це були і батьки, і вчителі, зазначили, що якість впала. 50% українських вчителів зазначили, що до пандемії вони не використовували якісь інструменти дистанційного навчання. А це означає, що там перші 3 тижні, місяць їм треба було активно це опановувати, вивчати, адаптувати. І ще одним недоліком експерти називають відсутність програм від держави, які б розвивали дистанційку. Адже більше ніж за рік влада, приміром, так і не забезпечила необхідними гаджетами родини, які не мають на них коштів. На політичному рівні інші країни говорять про свою тривогу через те, що діти не мали повноцінного навчання. Проводять вимірювання, проводять моніторинги для того, щоб зрозуміти розмір, реальний розмір прогалин в знаннях. МОН за нинішнього керівництва лише каже, що вчителі впоралися, ми молодці, все добре. Але це неправда, тому що ми не знаємо правди. А якщо правду дізнаються, з нею треба щось робити. Наталя, її чоловік і 3 дітей, 2 з яких школярі, живуть у 2-кімнатній квартирі. Усі на дистанційці. Її дочка, 6-класниця Марія, захоплюється малюванням. Точні науки дівчинці даються важче, особливо в онлайн-форматі. Ну, мені взагалі, в принципі, реально не подобається вчитися, але, вроді, нормально. Як ти справляєшся? Мені взагалі в дистанціонці взагалі майже нічого не подобається. Ну, тобто там є якісь моменти, які мені можуть подобатися. Ну, я просто сиджу на уроках з виключеним мікрофоном і камерою, просто сиджу там і роблю якісь свої справи. Про неефективність дистанційного навчання говорять і німці. Тамтешні соціологи опитали батьків і поцікавилися, скільки часу їхні діти проводили за уроками, коли школи не працювали. Результати дослідження повідомили на віртуальній прес-конференції. За нашими даними, під час другого локдауну на початку цього року діти присвячували навчанню в середньому 4,5 години на день. Це на 3 години менше, ніж під час нормального навчального процесу до пандемії коронавірусу. Менше навчання, більше розваг. Вільний час німецькі школярі проводили не за підручниками, а за ноутбуками й телефонами. Телевізор, комп'ютерні ігри, спілкування в соціальних мережах. Наразі, попри 3-ю хвилю епідемії, школи в Німеччині працюють. Форма навчання здебільшого гібридна. Учнів кожного класу ділять на 2 групи. Перша ходить на заняття, а друга присутня на уроці дистанційно. Потім вони міняються. Може, хтось із вас хоче щось запитати чи сказати?
Присутні на уроках повинні дотримуватися соціальної дистанції, носити маски, а ще двічі на тиждень перевірятися на коронавірус. Швидкі тести на антиген закуповує держава. Їх можна робити вдома або просто в школі перед початком уроків. Ці швидкі тести краще за ПЛР, бо паличку не потрібно дуже глибоко засовувати до носа. Взагалі не боляче. Це те саме, що в носі колупатися. Робота шкіл від самого початку пандемії була пріоритетом німецького уряду. Канцлерка Ангела Меркель завжди наголошувала – навчальні заклади закриватимуть в останню чергу. Протягом коронавірусного року школи не працювали двічі – кілька місяців під час першого та другого локдаунів. І навіть при такому ставленні прогалини в освіті відчутні. Тож, чи є рецепт, який допоміг би усім перейти в онлайн повноцінно та безболісно? Освітяни пропонують збільшити фінансування спеціальних програм, підготовки вчителів та доплат за додаткові години у Зумі. А батькам радять зрозуміти свою відповідальність і допомогти дітям знайти мотивацію. Лариса Зубенко, Тетяна Логунова, Богдан Саврудський, Геннадія Нікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Вірус нерівності. Чому закони локдауну писані не для всіх? Як влада допомагає? Як повинна допомагати українцям пережити карантин? Усе це обговорюватимуть у ток-шоу «Мир чи війна». Це спеціальний проєкт студії «Подробиць» на телеканалі НТН. Тож місце зустрічі НТН. Час п'ятниця, 21:30. Буде цікаво. Зацькували до смерті. Її звали Вікторія, і їй було лише 15. Усе життя попереду, але дівчина через шкільний булінг вкоротила собі віку. Ученицю ображали і однокласники, і вчителі. Принаймні, про це вона написала в передсмертньому листі, який батьки знайшли за кілька днів після трагедії. Довідатися, що призвело до шокуючого інциденту, намагалися наші кореспонденти. Трагедія в родині Зайцевих сталася 3 квітня. Мати 15-річної Вікторії знайшла доньку мертвою у власній кімнаті посеред ночі. Коли вона зайшла, я не помітила. Вона швидко прошмигнула в свою кімнату. І все. Я пішла, лягла спати. Світ у неї горів. Я зайшла в півперву ночі, то все увидела. Та вже за кілька днів після похорону дівчини її батьки пережили ще один шок. Знайшли передсмертний лист. Учениця 9 класу написала, що так жити більше не може. Її зламали і звинувачує в цьому школу. А конкретно вчителя української та класного керівника. Начебто ті ображали і її, і весь клас. У школі це спростовують. Дистанційна робота, да, от нестабільний такий навчальний процес, він дійсно вплинув на їх роботу. І я їм завжди казала, діти, ви стали гіршими, ви вчитесь не так, як ви можете вчитися. Такі зауваження я робила, але це не були зауваження, які мали, ну, такий агресивний характер. І вчитель тоді зробив зауваження: Віка, ти можеш працювати, а почала лінуватися. Та в однокласників Вікторії своя версія. У нас, ну, не тільки Віку, але весь наш клас, учителя, так скажемо, поливали грязю. Вони обзивали нас необразованими свиньями. Безтолковими. Про ці образи чули від Вікторії і вдома, каже її мати. Два часа я думала йти класна руководительниця, розказувати цю проблему, або буде ще хуже. Все-таки я рішилась, розказала, а вона її висміяла при всьому класі, цю проблему. Вона висміяла, виставила на показ. Це було ще хуже. Біля гімназії, де вчилася Вікторія, сьогодні зібралися її друзі з плакатами з вимогою до педагогів зупинити булінг. По більшій частині вона говорила, що друзі, які зі школи, її дуже обіжають, і вчителі обіжають, і директор на це все закриває очі. Директорка гімназії запевняє, намагаються ситуацію з'ясувати. Я не вбачаю в тих записках звинувачень в адресу школи повних. На мій погляд, це щоденник дівчинки, про який ніхто не знав. Класний керівник працює там 26 років. За ці 26 років, які я з нею працюю, жодного разу я не чула підвищеного тону від вчителя. І тому зараз ми виясняємо,
що спонукало дівчинку до таких дій, ми ведемо свої розслідування. Розслідування веде й поліція. Сьогодні вони також у гімназії. Розібратися, чи є булінг, чи немає булінг. Викладачі ж кажуть, увагу треба звернути на стосунки в родині самої дівчинки. Могло відбутися що завгодно. Люба ситуація могла спровокувати. Та що насправді спонукало Вікторію до такого кроку, мають встановити в поліції. І якщо винних знайдуть, їм загрожуватиме до 10 років тюрми. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал Інтер, Запоріжжя. НАБУ оголосила в розшук Ігоря Гладковського. Він один із фігурантів найгучнішого корупційного скандалу, пов'язаного з «Укроборонпромом». Підозрюваний тричі проігнорував і не з'являвся на виклик до прокуратури, аби отримати копію обвинувального акту. Минулого тижня в нього закінчився час для ознайомлення з матеріалами справи. Нагадаю, торік Гладковському-молодшому вручили підозру. За даними слідства, підконтрольна йому компанія мала преференції під час укладання договорів з «Укроборонпромом». За це Ігор Гладковський отримував відкати половину від суми незаконного заробітку всіх учасників схеми. За одну таку оборотку він мав майже мільйон гривень. Вибори відбулися, а результатів немає вже місяць. На Івано-Франківщині й досі не можуть визначити переможця голосування на 87-му окрузі. Там ще місяць тому обирали народного депутата до Верховної Ради. Утім, через численні заяви про фальсифікації і тиск на членів комісії результатів і досі немає. Наша боротьба за право людей на реалізацію свого виборчого права триває. Ми подали заявку в Центральну виборчу комісію. Переконаний, що ЦВК повинна і може об'єктивно встановити результати виборів. Для цього існує абсолютно легальний шлях. Однак, як щойно повідомили в громадській мережі «Опора», ЦВК таки встановила результати виборів на скандальному 87-му окрузі, і Василя Вірастюка офіційно обрано народним депутатом. Щоправда, на сайті Центрвиборчкому підтвердження цієї інформації поки немає. Скандальні витівки своїх колег – головна тема засідання фракції монобільшості «Слуги народу». «Слуги народу» зібралися онлайн у Зумі. У керівництві фракції наголосили, нардеп Микола Тищенко, який напередодні влаштував гучну вечірку для своєї дружини в центрі столиці, має нести адміністративну та політичну відповідальність. Добровільно заплатити штраф за порушення карантинних обмежень та, приміром, закупити на фронт дрони. Від іншого нардепа Євгена Шевченка теж чекають пояснень. Напередодні він поїхав на зустріч із білоруським президентом. У партії заявили, це була його власна ініціатива, він ніким не був делегований. Сам Шевченко заявив, що його до себе запросив Олександр Лукашенко після того, як побачив нардепа в залі парламенту з білоруським прапором. Чи потрібен країні вільний обіг сільгоспземель, хочуть спитати в українців на референдумі. Підготовку до опитування розпочали в партії «Батьківщина». До організації долучили понад 12 тисяч волонтерів по всій країні. Перше зібрання ініціативної групи в онлайн-режимі відбудеться за місяць. Ми зараз об'єдналися з фермерами, з землевласниками, з селянами по всій країні. І ми разом з ними ініціюємо цей всеукраїнський референдум, щоб не продавати сільськогосподарську землю, особливо під час війни. На сьогоднішній день, виконуючи закон, ми залучили разом з народом України до ініціативної групи, яка буде збирати підписи по всій Україні, вже більше 12 тисяч людей. Союзна держава Росії та Білорусі може з'явитися уже восени. Про це заявив сьогодні Олександр Лукашенко після зустрічі з Володимиром Путіним у Москві. За його словами, саме тоді має відбутися засідання Вищої державної ради, головного органу майбутньої держави. Нині домовляється про те, як поєднати податкові системи країн. Безпеку і оборону в союзній державі посилять, додав Лукашенко. План об'єднання Росії та Білорусі обговорюють ще з 90-х років. Насамперед йдеться про економічну інтеграцію, згодом планують об'єднати і політичну, військову та культурну сферу.
Чехія висилає майже всіх російських дипломатів у відповідь на видворення своїх представників у Москві. Прага давала Росії час скасувати рішення, та у Кремлі вимогу проігнорували. Додому поїдуть близько 70 російських дипломатів, пише Reuters. Сенат Чехії також розірвав угоду про дружні відносини та співпрацю з Росією. На знак підтримки сусідів Словаччина теж оголосила, що висилає 3 російських дипломатів. Нагадаю, Прага звинуватила Москву в організації вибуху на складі боєприпасів у 2014-му та видворила з країни 18 росіян, які працювали на спецслужбу Федерації. Росія у відповідь оголосила персонами нон-грата 20 працівників чеського посольства в Москві. 1500 людей затримали в Росії під час акції протесту на підтримку ув'язаного Олексія Навального. У десятках міст люди вийшли на вулиці з вимогою допустити до опозиціонера незалежних лікарів. Найчисленніші мітинги відбулися в Москві та Санкт-Петербурзі. Поліція застосувала силу та електрошокери. Людей кидали на підлогу, заламували руки та пакували до автозаків. Нагадаю, 31 березня Олексій Навальний оголосив голодування в колонії через відмову надати йому медичну допомогу. Стан його здоров'я лікарі називають критичним. Німеччина зеленіше. Останні соцопитування свідчать, партія «Зелені» обійшла конкурентів, має всі шанси виграти наступні парламентські вибори, а отже і сформувати уряд, який очолить нова зірка німецької політики Анналена Бербок. Хто така пані Бербок та як може змінитися Німеччина в разі її канцлерства, розкаже Тетяна Логунова. Високо сягати Анналена Бербок вміє краще за інших. У юності вона професійно займалася стрибками на батуті і навіть завоювала для німецької збірної кілька медалей. Утім, свій головний стрибок Бербок тільки готується зробити. І не в спорті, а у великій політиці. Анналена Бербок – нова зірка німецької політики і офіційна претендентка на крісло канцлера Німеччини. Уперше в історії зелені наважилися не просто на участь у коаліції, а й на лідерство у керівному союзі. Партія має усі шанси виграти наступні парламентські вибори та очолити уряд. У канцлери Анналену Бербок висунули на початку цього тижня. Тоді, за даними соціологів, зелені відставали від християнських демократів на 10% і посідали друге місце в рейтингу симпатії виборців. Сьогодні ми починаємо писати новий розділ в історії нашої партії. І якщо впораємось, то і в історії країни. Ми готові очолити уряд Німеччини. Свіжі соціологічні рейтинги виявилися сенсаційними. Менше ніж за тиждень зелені вирвалися вперед. Тепер за них готові проголосувати 28% виборців. За християнсько-демократичний, християнсько-соціальний союзи – 21%. Різку зміну симпатії пояснюють невдалим кадровим рішенням християнських демократів, які висунули в канцлери менш популярного Арміна Лашета. Я очікувала, що зелені висунуть Анналену Бербок. Вона молода і зможе завоювати серця виборців. Вона свіжа, інноваційна, динамічна. Я думаю, ця жінка зможе змінити політику. Анна Лені Бербок 40. Вона має 2 освіти. Вивчала політологію та міжнародне право. До зелених приєдналася 15 років тому. Очолювала земельні осередки партії, була обрана депутатом Бундестагу і згодом стала співголовою політсили. Належить до так званих реалос – крила, яке виступає за помірковану екологічну політику. Захист клімату – це завдання нашого часу і мого покоління. І я хочу, щоб для нового уряду це стало пріоритетом. Для змін потрібна мужність. Майбутнє не будується саме собою. Воно в наших руках. Щодо зовнішньої політики, фрау Бербок теж має чітку позицію. Вона послідовний критик дії Росії, противник проєкту «Північний потік-2». Бербок не просто критикує будівництво газогону, але й наполягає на його зупинці. І навряд чи її погляди кардинально зміняться в разі перемоги на виборах. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Онлайн-діалог на найвищому рівні. В США сьогодні проводять кліматичний саміт. До участі запросили 40 глав держав та урядів. Що на порядку денному і про що мають домовитися? Дмитро Онопченко знає всі подробиці.
Масштабні лісові пожежі в різних частинах світу. Смог, який затягує вулиці великих міст. Небачені повені, коли під водою опиняються автотраси, навіть мости і урагани, які з кожним роком дедалі складніше прогнозувати. Клімат змінюється просто на очах, і за нової владної команди у Сполучених Штатах вирішили серйозно за це взятися. Протидія глобальним змінам клімату – не просто важлива ціль для нової адміністрації. Це і для президента Байдена важливий особистий пріоритет. Його попередник Дональд Трамп у глобальне потепління не вірив, вважав його вигадкою, тож і жодного центу із державних грошей давати не хотів. Але те, що зараз перший же саміт, присвячений кліматичним змінам, показує – за Байдена все буде інакше. Свої корективи вніс карантин. Всі засідання, а Байден запросив до розмови 40 високих гостей, відбуваються онлайн. Головне, про що проситиме очільник Білого Дому, разом досягнути того, щоб цьогоріч на планеті не потеплішало більше, ніж на 1.5 градуса. Що вища температура, то частіше та масштабніші пожежі, повені, посуха, спека та урагани. Ми не можемо погодитися з таким майбутнім. Ми всі разом повинні вжити заходів. І цей саміт – наш перший крок на шляху, який ми маємо пройти разом. Всі запрошені в рівних умовах. Двосторонніх зустрічей, навіть віртуальних, ні з ким не буде. Серед тем, які ще обговорюватимуть – фінансування боротьби зі змінами клімату. А за Байдена Штати готові значною мірою взяти на себе цей тягар, проте проситимуть і підмоги в інших, і глобальні виклики безпеці через те, що погода стає непередбачуваною. Ніхто не в змозі подолати цю загрозу сам. Ми маємо працювати разом. Вплив дії або ж бездіяльності кожної з країн відчувають абсолютно всі люди. Що цікаво, американський президент запросив і Путіна. Байденові було важливо, щоб Росія взяла участь. Проте в Білому домі неофіційно пояснюють, погоду в домі обговорювати не будуть. Тобто якихось поступок в Москві за цим немає. І приводом, щоб налагодити відносини з Вашингтоном, кліматичний саміт не стане. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». За порятунок землі від забудовників борються жителі одного із сіл на Черкащині. Десятиріччями тамтешня сільрада роздавала берегову зону поблизу Дніпра під елітні дачні кооперативи. І нині людям залишився тільки 100-метровий пляж – єдине місце, де можна вільно підійти до річки. Та буквально кілька днів тому там теж почали облаштовувати будівельний майданчик. Елітні маєтки, паркани та будівельні майданчики. Через тотальну забудову берегової смуги від Черкас до Свидівка Дніпра вже і не побачити. Пан Іван зупинився порибалити під парканом одного з таких дачних кооперативів. 100-метровий пляж Свидівка – єдине місце, де ще можна вільно підступити до води. Немає де, людям немає. Позагоражували все кругом, аж до Сокирної, за Сокирною, аж туди все. Ну, до води не куди йти. Та незабаром і на цій території все забудують. Тиждень тому тут з'явився металевий паркан. Жителі Свидівка в розпачі, адже торік вони власноруч розчистили цю рекреаційну зону для відпочинку. І навіть встановили альтанку. В минулому році, коли ми розчищали цей пляж від кущів, від цього всього, то до нас приїжджали депутати і дивились, перераховували всі дерева, щоб ніяке не було спиляне. А потім вияснилось, бачите, що це вже не громадський пляж. Альтанку забудовник дбайливо переніс і вкопав за своєю огорожею. Тепер саме в ній чатує охоронець ділянки, просить його на камеру не знімати. Він після нічної зміни. Мене наняли тут, якби по своїй професійній діяльності, ну таки в нічну зміну, іменно, щоб я був тут і один. Ти за матеріалами стоїш? За матеріалом, який огорожує. Сьогодні обурені жителі Свидівка вийшли на попереджувальну акцію протесту. На неї не забарився і представник забудовника. Спробував пояснити, що земля 15 років як приватна, а його роботодавець уже третій покупець ділянки. Він її придбав у колишнього депутата Свидівоцької сільради. Перед цим скільки власників земельної ділянки? А нам про це ніхто не казав. Ніхто тут не строїв, ніхто не знав. Ми тільки узнали за... Ще в 2006 році. Власники тут вчора не городили. Ми звільно могли ходити до Дніпра. Люди свідівські про це ніхто не знав. Свидівоцької сільради вже рік як не існує. Село увійшло до складу Будищанської ОТГ. Заступник голови громади таким спадком приголомшений. Ще від початку 2000-х свидівоцькі депутати роздали у приватну власність та оренду майже 10 кілометрів узбережжя. Та ще й змінили межі санітарних зон до води. Мало того, що продані, на всі земельні ділянки є рішення відповідної ради, Свидівоцької сільської ради, про скорочення захисної смуги. Тобто
органами місцевого самоврядування надано дозвіл на будівництво з обмеженням там з відступом від берегової лінії 6 метрів, 10 метрів за міста. Ось такий вигляд має загороджена ділянка на публічній кадастровій карті. Її межі за документами теж заходять у воду. Згідно з картою, приватну власність на пляжі депутати віддали ще принаймні 3 ділянки. Селяни вже звернулися до правоохоронних органів та екологічної інспекції. Кажуть, якщо їх не почують, знесуть паркани самотужки. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. До людськівського золота знову вирішують в Амстердамі. Апеляційний суд має визначити, куди повертати цінну музейну колекцію – у Київ чи в окупований Крим. Експонати вивезли з півострова на виставку саме перед його анексією, а 2016 року суд розпорядився віддати золото Києву. Однак рішення оскаржили, натомість Україна домоглася відведення головного судді через його зв'язки з росіянами. Доки триває тяганина, колекцію зберігає музей в Амстердамі. Марсоходу НАСА «Персервінес» вдалося отримати кисень із атмосфери червоної планети. Видобути його апарат зміг за допомогою експериментального пристрою на борту. Він перетворив на кисень вуглекислий газ. У НАСА заявили, таке відкриття допоможе в майбутньому забезпечити космонавтів повітрям, придатним для дихання. За словами, атмосфера Марсу на 96% складається з вуглекислого газу. Нагадаю, марсохід «Персервіранс» здійснив успішну посадку на червону планету всередині лютого. Мета його місії – пошук ознак життя на Марсі, збір зразків гірських порід, а також вивчення клімату планети. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.